намагаюся здобути комісію, зроблять конкурсну основу. Є у Кандибіна школа 11-1-3 ступеня, є у Садовому теж нова школа 1-3 ступеня, у нас ось 1-3. І Сухий, хай зроблять конкурсну основу, приїдуть нашу, подивляться Садовську і вирішать. А може ми візьмемо Садовську, вона по центрі, і недалеко, і нова школа. Чому тільки Сухоїланицька стара в аварійному стані? У кінці маршруту вона тут. Да, вона дуже це середині. Сама крайня, є ближче до нової. Да. От якби ці питання всі вивчалися, розглядувалися, так і треба. Люди б не хвилювалися, ну хвилювалися, але б не було, було б якесь розуміння. Чи створені умови, є заклад, зручно добиратися. Це ж усе, ми ж йдемо до кращого, ну намагаємося до кращого. Ну там ці ж незалежні експерти, які приїжджали, оцінювали школу в Сухому Яланці. Вони до вас приїжджали? Ні. До вас хтось в 16-му, 17-му? Ну, наскільки я знаю, що вони і там були. Ні, наскільки я знаю, там не було незалежного експерта. Питання, якби в вашу школу приїжджав, то ще не оцінював її як потенційну опорну? Ні. Взагалі не розглядали це питання. А вона може вмістити стільки дітей, скільки треба? 450 років, так? Ну, вмістити це не значить. 300. Ні, ну на садик два. Ні, ми, у нас нема на округ оцей, що планують. Як ОТГ. Пишуть, да, ні, не ОТГ, ні, освітній округ. Освітній округ. У положенні прописано, що як правило, не менше 200 осіб, не раз, включаючи філії. Ми рахували, що якщо всі діти, які є тут на філії, які утворюються і опорна школа, то там 210-215 всього дітей, із них мінус філії, в опорній школі буде 100 чоловік тих, які були. Тих, ну, які там, да, які були. Що ми забираємо початкові класи, 4 сіл і наші 9, там залишається половина. Тож нічого не змінюється. Ми не розуміємо одного, чого школа вже знаходиться, це ж раз там така тріщина, перевищий той зал, в такому состоянні вже. І там же ж теж є сухоїланицькі діти. Чого для них не зробили раніше ремонту, а ждуть, коли ми своїх дітей віддамо. Я так сьогодні порахував, коли ми послухали на райді адміністрації на засіданні. Ну, економія буде, наприклад, скоротити 3 вчителя, це в рік, наприклад, близько 100 тисяч на зарплату. 3 вчителів чи скількох. На ремонт того спортзалу виділили 1,5 мільйона. Тобто в чому тут економія? Дорогу зробити ще 1,5 мільйона, це тільки шматочок, і це не якісно. Тобто всю дорогу зробити, це вийдуть десятки мільйонів. І це не може бути економією. Це навпаки, вкладаються гроші просто в одну школу за рахунок іншої шкіри. Тобто як такий обґрунтований саме економія? Це я можу. Ще саме, що мене здивувало, те, що вони не дають обґрунтованої якоїсь думки. Коли ми кажемо про економічну доцільність, вони починають говорити про якість освіти дітей. Що діти мають ходити в школу з якісною освітою, що в Сухоїланську нададуть більше. Коли ми запитали про, наприклад, рейтинг шкіл, Улянівська школа в Миколаївській області займає 61 за результатами 2017 року, Сухоїланська 141. Потім, щодо, наприклад, тих самих спортивних змагань. В Улянівській школі набагато кращі результати в змаганнях учнів на рівні району, і навіть є учасники області, всеукраїнських. І в Сухоїланську, де учні їхніх школярів майже ніяких немає досягнень. Ну, про наших не пишуть. Потім вони починають знову говорити про економічні. І тобто вони не дають ані обґрунтованої відповіді на те, а не те. Вони просто перескакують з одного на інше. Можливо, якби вони конкретно людям пояснили, то було б зрозуміліше і не було б такого. І сьогодні я задавав питання, ну, скільки конфліктів вже було, скільки люди ось так уже доведені, перекривають траси і так далі. Хіба не було б доцільніше, ну, притримати ось ці процеси, саме ліквідації Улянівської школи та утворення її як філії Сухоїланської, ну, щоб просто ось цей конфлікт не розмухувати далі, щоб вони самі могли обирати, наприклад, як казали, ви зробіть умови, батьки сьогодні чув, казали, а ми подивимось, може ми захочемо в Сухоїланицьк, чи може ми захочемо в Новий Інгук, чи може ми ще кудись захочемо, може взагалі хто захоче в Миколаїв возить своїх дітей. Тобто основна причина – це принцип добровільності, який тут просто порушується, адже і в основних положеннях про ОТГ, і про освітні округи.
кругом постійно говориться принцип добровільності, принцип економічної обґрунтованості і так далі. Принцип добровільності абсолютно нехтується. Щодо школи, я особисто не знаю, тому що все ж таки це не моя школа, я можу тільки допомагати, наприклад. Так? Я порадив би, наприклад, сформулювати ще нові позови. Тобто не здаватися, а продовжувати далі позови в суд від батьків, від вчителів, апеляції чекати. Чекати рішення депутата Назаренка, який казав, що в разі, якщо це таки юридично можливо відмінити прийняте рішення, тобто знову ж таки вимагати, щоб депутати відмінили це рішення. У зв'язку з ситуацією, яка склалася, ми бачимо вихід такий, як громада, представники, колектив, інші особи, які підтримують, що сесія районної ради від 23 лютого 2018 року провела незаконне рішення по ліквідації закладу. Ми вимагаємо змінити це рішення до вивчення питання, тому що тут порушуються інтереси громадян і громади в цілому, порушуються права учнів, дітей у плані вибору і доступу до освіти, до навчального закладу. Тягне за собою низку побічних таких наслідків, як демографія, і втрата робочих місць, скорочення. Це те, що буде після ліквідації закладу. Реформи вони повинні бути, але їх треба проводити із розумом, вивчивши це все, обґрунтувавши і давши людям вибрати, як їх робити. Ну і школа, як ви бачите, вона є, мабуть, єдиним соціальним об'єктом на нашу громаду. Це не просто місце навчання, це місце спілкування для людей, батьків, тому що вони теж є учасниками навчально-виховного процесу. Та й взагалі всім не байдужим. Тут у нас і свято, яке відбувається, тут і спілкування, тут всі збираються, питання вирішуються певні. Ну, якщо тут буде менше людей і менше буде функцій, повноважень, то, звичайно, буде менше результату від цієї роботи. Я вчитель цієї школи Хомичук Олена Павлівна. Ми не розуміють батьки, чому наші, хай даже маленькі, але повні класи, треба закрити і перевести в Сухий Єланець. Хіба 12 учнів не мають право на навчання? От, вони хочуть покращення, вони кажуть, обіцяють нам покращення. От ви йдіть в покращені умови. Поки ми цих, не батьки, не ми, не бачимо цих покращених умов. Зрозумійте нас. Зрозуміти цих батьків, зрозуміти тих, кому залишився рік повчитися в своїй школі, він повинен на якісь кращі умови, які колись будуть, він повинен приміняти свою школу і йти. Ні діти, ні батьки, ні ми не розуміємо цього. І нам сказали, що це тільки в зв'язку з тим, що будуть кращі умови. Ну ми не бачимо цих кращих умов. Спитайте батька хоч одного, десятикласника, дев'ятикласника, спитайте, бачать вони ці кращі умови для своєї дитини. Розумієте? Не в тому, нам кажуть, що ми тут загрібаємо лопатою зарплату, а районо не бачить, скільки вони нам підписують їх. Понимаєте? Якщо у нас є вакансії, то ми що, їх повинні викинути? І, не дайте їм нам цих вакансій. Ми беремо те, що ми можемо взяти хоча б. І це звідомо районо. Не тільки того, що ми захотіли і собі набрали і все. І ви розумієте, оці 17 учнів, сьогодні на Чайкугурівській школі не повні класи, 2 учня, 3 учні. От, вони йдуть, їм дозволяється 10 клас відкрити, дозволяється 11, бо в них є перспектива. У нас є сьогодні 17 повні класи, і 10, і 9. Діти вчаться, вони хочуть залишитися тут. От. Чого їх треба насильно забрати і перевести в кращі умови, яких ніхто не бачить? Оце я вважаю, на мою думку, це питання, на якому ми ніяк не можемо не визначитись, не нас не можуть почути. І хотіли б, тільки пояснюють нам, от декілька разів задавали це питання, тільки по кращими умовами. Ну покажіть нам, хоч запевніть, ну не то, що, ну просто покажіть цим батькам кращі умови. Ну спитайте хоч одну маму, хай дівчата піднімлять руки, хто бачить кращі умови для учнів 10 класу. Ну підніміть дівчата руки. Ми сьогодні задали питання. Ось мама. У мене син йде в 11 клас. Представтесь, будь ласка. Гузнець Наталя Миколаївна.
В них англійська мова, в них нема фахівця з німецької мови. В нас дитина вивчала 10 років німецьку мову, а нам відповів, за один рік дитина вивчить англійську мову. Як таке можна? Де вони спеціалісти? Не дуже, щоб за рік дитина вивчила англійську мову. Там буде, нам сьогодні пояснили, що вчитель може краще, може з фізкультури краще. Та краще, чим у нас, чим наші діти виступають. Понимаєте? Ну, нема, ну, во всякому случаю, ми просто це не розказуємо нікому. Це всі знають, нам не треба цього розказувати комусь. На весь район це піариться, понімаєте? Не треба нам. Хто вважає, так правильно, хай вони це роблять в інтернеті, де угодно. Нашим достатньо того, що вони поїхали, себе показали. Зрозумієте? І нам кажуть, от ви не робите те, от ви не робите те. Ну, от, це, ви розумієте? Ми не хочемо цього робити. Ми робимо те, що вважається за потрібне. Чого ми повинні робити те, що роблять хтось, і за ними повторюють. Якщо вони вважають сухий ланець, так, це, то хай вони так і роблять. Ми не вважаємо цього за потрібне. Нам достатньо того, що ми маємо. Наші діти приїжджають з тими самими кубками, з тими самими нагородами. Але нам треба щось іще таке велике, сказали, щоб... Я не знаю, яке це ще велике треба.